ми в суді переламали тенденцію, яка абсолютно нецивілізована, абсолютно неправова, абсолютно політизована. Тому, коли клеють, вибачте, кримінальну справу, зразу людину пакують в СІЗО і доповідають про перемогу. Я ще раз підкреслю. Перше, я нікуди не збираюсь. Дуже дякую всім, хто взяв мене на поруки. І вам обіцяю, що постійно буду знаходитись на місці. Я готовий йти в суд по всім фактам, які назвали прокурори, і доводити свою невинність в цих всіх питаннях. Вважаю, що я до цієї кримінальної справи відношення не маю. Не те, що я невинний, я відношення просто не маю до цієї кримінальної справи. Що це вперше із тих справ, про які багато дуже говорили, ми досягли такої перемоги. Я думаю, це буде дуже корисно, в тому числі і нашим силовим структурам, які повинні дійсно займатися боротьбою з корупцією, а не політичними питаннями. Ми мали право взяти громадянина України на поруки. Ми використали своє право, і я дуже задоволений, що не спрацював той задум, який ми всі бачили. Тому що наперед було відомо, хто буде суддєю, і ми можемо на сьогодні піти, скажімо, з цього засідання, як політична сила, яка відстояла насамперед право в нашій державі. Сьогодні дійсно в судовому процесі була зламана дуже погана тенденція, коли під мотивами боротьби з корупцією реально вчинялося переслідування, політичне переслідування. Міра запобіжного заходу ніяка не повинна була застосовуватися, тому що ми переконані, та підозра, яка нам була пред'явлена, та підозра, з якою ми ознайомилися, вона не обґрунтована, вона не є такою, що міститься на фактичних обставинах. Його штучно, його прізвище прив'язують до цих злочинів, як штучно і з надуманих підстав інкримінують ті кримінальні норми. Єдине, що для мене було очевидно, що ці підозри готувалися поспіхом, затримання готувалося поспіхом без всяких належних законних підстав. І тому результат, який сьогодні, він дуже логічний.